Спочатку про оцінку ситуації. Ми бачили, щойно моя колега Ярина зачитувала те, що оптимістичний сценарій від «Укренерго». А яким є ваш сценарій на цю осінь та зиму? Я думаю, що оптимістичний сценарій на цю осінь і на наступне літо до наступної зими полягає в тому, що у нас буде дефіцит від 20 до 40% часу споживання. В нас не буде електроенергії. До цього треба готуватися. Оптимістичний сценарій. Песимістичний сценарій, що буде гірше. І нам, в принципі, кожному домогосподарству треба бути готовими до сценарію, коли у нас, наприклад, електроенергії не буде місяць взагалі. Моїм завданням, моєю роботою не є лякати всіх, так? Але я просто зверну вашу увагу на те, що основою зараз нашої енергетики є 9 атомних реакторів, 5 з котрих зараз є в ремонті. Вони з цього ремонту вийдуть там протягом 2-3 місяців, залежно який там ремонт. І в принципі десь до початку зими в нас 8, принаймні буде можливість запускати в систему 8 гігават. Але минулої зими у нас потреба в системі складала десь близько 17-18 гігават. Тобто ми фактично зараз маємо атомку, котра покриває менше половини, теплова у нас генерація суттєво постраждала, гідро суттєво постраждала. Тобто у нас в роботі зараз є доступних десь до 12 гігават. Нехай якусь частину там 2-3, можливо, ми відновимо, але це означає, що у нас все одно буде від 20 до 40% потужності для населення дефіциту. Нехай ми ще там навіть з тим, що ми закриємо 1,7 по імпорту. Все одно у нас буде дефіцит, ми його повністю не закриємо, і треба готуватися до цього. Теж я цинічно скажу, ми чомусь в оптимістичних там і песимістичних сценаріях розглядаємо те, що наші божевільні сусіди не будуть чіпати атомну енергетику. Я абсолютно переконаний, що такі сценарії у них є, бо вони вже пробували вражати вихідні системи атомних електростанцій. Тобто в разі ураження вихідних трансформаторів атомних електростанцій ми можемо мати ситуацію значно гіршу, тому що основа оцих 9 гігават може просто не могти бути виданою швидко. І ремонт, залежить від глибини пошкоджень, займе там місяць принаймні. Тому таке. Я би казав, що кожне комунальне підприємство, кожне домогосподарство повинно мати сценарій, за якого воно може протриматися 3-4 тижні без електропостачання з мережі. Я розумію божевільність таких пропозицій, але десь так воно, це не є нереальний випадок, сценарій. Пане Святославе, власне, оце коливання від песимістичного до оптимістичного в тому числі залежить від того, наскільки влада, Україна, суспільство за допомогою західного світу вдасться відновити генерацію електроенергії. Я розумію, що ви песимістично до цього ставитеся, але в одній з наших програм ви сказали, що зелений курс Європейського Союзу не дозволяє фінансувати відновлення станцій, які працюють на газу чи на вугіллі. Тобто потрібно розглядати інші варіанти. Наскільки ми розуміємо, зараз влада розглядає лише один варіант – це посилення атомної генерації. Чи правильний це крок? І що би ви порадили владі, якби ви мали таку можливість? Посилення атомної генерації є абсолютно божевільною ідеєю. Вона може бути в фундаменті своєму правильна, але є маса… По-перше, ми збираємося ставити вживані реактори з Болгарії, тобто котрі не були там використані. По-друге, до них немає маси документації. По-третє, ці реактори без документації ставити не можна, а документація – ці реактори російські. Це навіть чисто технічна сторона того, як би вони мали ставитися. Це можуть коментувати атомники, ядерники безпосередньо і там агентство ядерного регулювання. Я не є ядерником, я не можу там про деталі говорити, але я розумію, що без комплектності, без дозволів, без повністю документації ми не можемо ці реактори ставити, а комплектності не буде, бо вони російські, а ми в стані війни з Росією. Це одна частина. Друга частина – це час. Навіть якщо нам вдасться цю документацію десь здобути, що я не вірю, а вона має бути офіційна, сертифікована, для того, щоб просто не очікувати якихось несподіванок від того, що ми ставимо, то час будови ядерного реактора в інших країнах займає від 7 до 10 років зараз. Тобто у нас немає цього часу. Нам треба зробити щось, що можна вкластися там в 7-10 місяців,
щоб можна було підперти якось розхитану енергетичну систему в моменти, коли їй буде погано. Тому ядерні реактори – це така голуба мрія, вона, в принципі, хороша і правильна. Я не хочу сперечатися щодо технології, яка має бути використана, але вона не здійсненна в той період часу, який нам є виділений на те, щоб навести якийсь лад. А от щось зробити, що для того, щоб підперти цю систему, це перше питання, на вашу думку, що можна зробити? А друге, сьогодні керівник ДТЕКу Дмитро Сахарук в інтерв'ю «Київпост» заявив, що недостача ракет протиповітряної оборони фактично унеможливлює захист енергетичних об'єктів, які або вже відремонтувалися, або зараз ремонтуються. І фактично ми робимо роботу, але ми не впевнені, що туди не прилетить. Ну, таке зачароване коло виходить. То як із нього вирватися? Що і в цій ситуації робити? Мені приходилося спілкуватися з енергетиками, які ремонтували 12 разів той самий об'єкт. І в 13-те прилетіло туди саме. Тобто в людей, в монтажників, в них просто руки опускаються, тому що ну, це складно психологічно. Ти робиш весь час те саме, що кожного разу знищиться. Тому я розумію, власне, ці позиції працівників ДТЕКу, керівництва ДТЕКу про те, що просто без ракет, ну це ну, така робота нон-стоп, котра далі буде нищитися. Тобто треба робити і, а не або-або. Треба робити і відбудову, і ракети, для того, щоб можна було захистити результати цієї праці, а не або-або. Тому кожен має робити свою роботу, енергетичні компанії мають робити свою роботу, військові, оборона, політичне керівництво, котре домовляється про цю, власне, ну, допомогу військову, воно має теж робити свою роботу. Тому тут, ну, це певна синергія, я інакше не знаю, як це описати. А от коли ви говорили про те, що кожен має підготуватися до холодних періодів, і споживачі, і підприємства, і так далі, то хотілося б від вас почути ну, кілька таких абсолютно практичних порад, як підготуватися, закупити генератори, батареї і так далі. Що би ви порадили пересічному українцеві для того, щоб він підпер свою, принаймні, енергетичну систему? У нас... Я похвалюся, просто зроблю там рекламу заборонену в ефірі, та як місцевим громадам готуватися до опалювального сезону. Якщо ви заб'єте в інтернеті, у нас на сайті висить. Це не є ніяка спонсорська книжка, там просто написано сценарій, що зробити на рівні квартири, будинку, ОСББ, комунального підприємства і так далі, міста. Тобто ми вже виклали це просто ну, в перелік конкретних речей, які можна зробити, щоб не повторювати те саме 500 разів. Воно вже виписане, в принципі. Я хочу лише звернути увагу на те, що в нас ця біда з енергетичною системою накладається власне з процесом Європейської зеленої угоди і накладається з процесом світового подешевшення сонячних панелей і батарей. Як батареї для зберігання, акумулятори, інакше кажучи, вони за останніх 15 років подешевшали десятикратно практично. Тобто ми зараз маємо ситуацію, за якою там мегаватт чи кіловатт енергії коштував біля 2000 доларів, кіловатт година коштувала близько 2000 доларів, зараз вона коштує менше 200 самими акумуляторами. Тобто ми маємо абсолютно паралельний процес розбудови сонячних станцій, плюс появи батарей, які на рівні квартири можуть розумно купувати електроенергію, її акумулювати і постачати вам в квартиру тоді, коли нам вона буде потрібна. Тобто ми маємо зараз вибуховий розвиток сонячної енергетики, вітрової енергетики і вибуховий розвиток домашніх систем зберігання електроенергії. І точно так само, як я завжди це повторюю, як у вас вдома є пральна машина, як у вас є там газова плита, як у вас є холодильник, у вас ближчим часом буде стояти батарея на 7-10 кВт-годин, з інвертором, який зможе розумно купувати цю енергію, брати її з сонячних батарей, брати її з вашого генератора. Тобто маневрування і балансування, яке раніше здійснювалося тепловими електростанціями, які ми не можемо швидко відбудувати, і яке здійснювалося раніше гідроелектростанціями, частина з яких ми відбудуємо безумовно, але не швидко, воно буде замінятися балансуванням цим добовим на рівні квартир. І квартири будуть брати електроенергію надлишкову системи і дешеву систему в обід, коли на сонце є багато чи вітру, і її вам видавати вечорами або вранці. Тобто ми цього ще не зрозуміли, але ми стоїмо, нас просто силою обставини кидають в ситуацію, де ми змушені будувати енергетику на рівні квартир, енергетику завтрашнього дня.
Не вертатися туди, де ми були. Енергетика завтрашнього дня буде передбачати накопичуватися в кожному господарстві сонячних батарей на кожному будинку. І це, мабуть, один з небагатьох оптимістичних висновків на сьогодні, коли ми говоримо про тему електроенергії. Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України», був гостем цієї частини нашого ефіру.